Проєкт закону про працю позбавить працівників правового захисту. Так вважають у Міжнародній конфедерації профспілок. І заявляють, згідно з проєктом, людей буде легше звільнити. Понаднормова робота стане нормою. Працівника зможуть перевести на інше робоче місце без його згоди, а матері з дітьми матимуть менше соціальних гарантій. Профспілки будуть фактично ліквідовані, тож не матимуть можливості захистити працівників. Генеральний секретар МКП Шарон Барроу наголосила, що таким чином український уряд порушує свої міжнародні зобов'язання і ризикує втратити міжнародну підтримку.